наші військові допомагають їм з дорогою на суд Божий. На суд Божий, на якому вони, я впевнений, отримують тільки одне покарання. Одне на всіх. Вічний підвал, навічно під бомбами, навічно без їжі, води і тепла за все, що вони наробили проти наших людей. Ми наразі не знаємо, скільки живих, але знаємо, що того льотчика, який скинув ту бомбу, ми обов'язково зіб'ємо, як уже збили майже сотню інших таких же масових вбивць.